Ці композиції з покришок якраз зникають зараз з дворів, зокрема у Дарницькому районі. Ми всі пам'ятаємо, що раніше модно було з них робити, наприклад, клумби чи якісь смуги перешкод на дитячих майданчиках. Зараз таких, так би мовити, витворів вуличного мистецтва позбуваються, утім місцеві сприймають таку ініціативу не завжди схвально. Отут, допустим, воно і лишнє. І де ж буває воно там... Поставили того лебедя, а коло лебедя ще наставили, і виходить цілий мусор. Якщо прибрати, значить, ну от у їх у цих покришках квіти знаходяться. Так? Так це резинові покришки. Це резинові, це ж не то, покришки резинові. І якщо їх прибрати, ну бачите, різні є люди. У покришці ще воно може так бути, а так поламають, потопчуть. І на цьому все. Я з удовольствием, щоб зняли. Бо бігають чуть старші діти, бігають, і кожен раз дивиться і боїться, щоб не впали, щоб шкоди не наробили.